Відпочинок як виживання. Понад 30 років без ремонту працює дитячий оздоровчий табір «Гайдарівець» у Шумському районі на Тернопільщині. Переважно там відпочивають сільські діти. Як виявилося, органам, відповідальним за оздоровлення школярів, байдуже, в яких умовах це відбувається, зацікавилася цим лише прокуратура. З веселого і дитячого тут лише назви на старих дерев'яних будиночках і музична колонка. А це кімнати для дітей. Без зручностей і зі щілинами, які задуває вітер. Щоправда, зараз у них ніхто не живе. Тих 6 школярів, які добувають у таборі останню зміну, переселили в адмінкорпус. Там тепліше. Більшість дітей батьки забрали додому. Діти ніколи не скаржились на житлові умови. А батьки? Ну, тільки як зразу приїжджали, там дивляться. Якщо, наприклад, з Тернополя чи там з Рівного приїжджають. От там батьки дивляться такими очима, що це таке. Але потім діти дуже задоволені. Дітлахи запевняють, їм усе подобається. Навіть посеред ночі гуртом ходити в туалет на вулицю. Тут все як у 1979-му, коли табір збудували. Директор пояснює, держава не виділяє грошей на ремонт, а вартість путівок компенсує лише витрати на харчування і зарплату. Крім того, що виділяється з районного бюджету на оздоровлення дітей-сиріт, нам ніхто ніколи нічого не дав, ні копійки. Ми запитали у керівників району, чому вони не втручаються у ситуацію. Фінансування не має, його не може бути в зв'язку з тим, що табір не є власністю громади району. Районна рада готова йти на те, щоб вкладати гроші, взяти табір комунальну власність і вкладати кошти району на його капітальну реконструкцію, на його розвиток. Та поки що райрада програє. Суди тернопільському підприємству, якому оздоровчий заклад належить за документами, на сполох забили в районній прокуратурі. Разом інстанцію з'ясували – в озері біля табору кишкова паличка, а на кухні – антисанітарія. А головне, відповідальних за безпеку дітей на відпочинку немає. Там, де графа і прізвище, ім'я по батькові має бути відповідального, були пусті. Під час перевірки зобов'язано призначити відповідальних за безпеку і життя. Сьогоднішня зміна у Гайдарівці – останні на це літо. Батьків, охочих відправляти сюди дітей за більш ніж 2000 гривень, більше не знайшлося. В таборі обіцяють, виявлені прокуратурою порушення ліквідують. Але змінити щось кардинально без фінансової допомоги держави – марно сподіватися. Олена Мітясова, Інна Білецька, Микола Василюк. Новини телеканал «Інтер», Тернопільська область.